може бути. Доброго ранку, сніданок вихідний з вами. Валентина Хомайка, Володимир Рябчун, я Олександр Попов і курячий батл. Батл ще не почався, а Вова забрав у мене рукавиці. Бо все має бути гігієнічно, ти розумієш, Валю. Ти забрав у мене рукавиці, а мої де ти заховав? Валю, у тебе є Василина, що ти маєш на увазі? Тебе врятує. Що ти маєш на увазі? Твої рукавиці. Отут, у поклала... нас тут все спільне. Ні, спільне у нас тільки Саша зараз. А у нас починається з тобою батл. Ти ж треба було, заховав рукавиці я як мої. Дитина, яку розлучена пара намагається поділити. У нас вже нічого спільного немає. Ні, спільне в нас тільки Саша. Тьомчики, тьомчики. З різних Олександр, що таке? Ми ж насправді воюємо за твоє серце. Я вже знаю, що сьогодні порівнювала з тим відомим телешоу, коли фіналістам дають троянду і кажуть, ну тобі по ти отримаєш. Ти пропустив, сьогодні переможець отримає цей букет від мене. Я не впевнений, що я хочу бути переможцем тепер. А треба хотіти. Ну добре, забирай ялинку. Отже, давайте так. Сьогодні в нас курячі крильця. Вони однакові, але різні маринади. Будь ласка, презентуйте ваші маринади. Валентино, ви перша. Як красиво щойно дзенькнув цей ніж. Бачиш, так хиже Володимир, чуй цей звук. У мене сьогодні фантастичні крильця карамелізовані. І для цього, Саша, щоб підкорити твоє серце, я використовую той самий напій, з яким свято наближається, так. І от тоді, коли ми карамелізуємо його, готуємо на пательні, посипаємо смачним кунжутом, крильці стають блискучі, смачні і такі, щоб, знаєш, пальчики облизувати. Тому я використовую соєвий соус або соус теріякі, газований напій, назву якого ми не будемо називати, вершкове масло, чесночок, кунжут, ну одним словом, і готувати я буду швидко і на пательні. Та де швидко? Ти бачиш, скільки інгредієнтів? Це просто жах. Максимально, мінімальна кількість інгредієнтів має бути, і це пропоную вам я в моєму рецепті. Отже. Тому що він складається тільки з курячих крилець. Звичайно, зараз розділимо. Дивіться, Валя мені вже погрожує. Зараз я побачите це діло. Я показую тобі, як хрумтять кістки. Солодкий чілі соус, бачите, і соєвий соус. Поєднання з цими двома соусами. Ви знаєте, соєвим соусом дуже важко пересолити, а солодкий чилі соус, за рахунок того, що він чилі соус, він надасть таку легеньку пікантність. А далі, за рахунок того, що він солодкий чилі соус, неймовірну скоринку. Яким смачним він буде. Знову Валя мені погрожує. Та ламаються кістки, во. Ось він справжній батл. Коли... Я зараз тобі дам трішки такий, знаєш, удар. Знаєш, який? Олександр не любить гостре. Дивись, Олександр не любить гостре, можливо, тому що тільки ти йому гостре готувала. Ні. Це було вже далеко до мене. Так, ви почали, Валя спочатку почала розривати руками, але все одно долучає до цього ніж. Я просто хотіла хруст. Є якісь секрети, як треба підготувати крильця для приготування, як би це дивно не звучало. Приготувати до приготування. Їх насправді потрібно помити, а щоб було зручно розрізати, то я завжди розрізаю просто по ось цим суглобовим місцям. І це легко. Ось просто, дивіться, раз, крильця, місце згину, ви його бачите ось. І там на цьому місці ми легко розрізаємо. А це Олександр. Передайте від мене Грейс. Я думав, Ігорю Степановичу ми залишимо. Та ні, ну що ти. До речі, якщо вже хочете знати, то у мого маринада є крутезна історія. Пов'язана вона саме з Ізраїлем, на диво. Я все ж таки 18 років там жив. Справа в тому, що цей маринад використовується для багатьох продуктів. Наприклад, можна слайсами порізати баклажани і замаринувати їх саме в цьому маринаді. Тоненькими слайсами, а далі відправляємо в духовку. Виходять хрумкі, дуже смачні, наче чіпси із баклажанів. Маринад. Так, можна робити, як бачимо, це навіть для крилець, і буде так само неймовірно смачно. А от дивись, маринад, це зазвичай поставили в холодильник на годинку. Це швидкий маринад. У вас два маринади, вони прям дуже швидко спрацьовують, чи як? Дивись, оскільки Валя використовуватиме такий напій, в якому є і цукор, чимало можна цукру. Можна я за свій напій буду сама розповідати? Коротше кажучи, там є елементи, є ферменти, які дуже швидко промаринують це м'ясо. Тобто довго тримати в цьому маринаді немає необхідності. Як в валеному, так і в моєму маринаді. Добре, я зрозумів. Ну, поки ви свій гнів і злість спортивний, звичайно, спортивний. Так, так.
так. Фановий спортивний, звичайно. Повністю залишаєте в розрізанні крилиця. Хочу розказати, що зараз буде невеличкий сюжет про те взагалі, звідки ці крильця з'явилися і як їх почали отак готувати і їсти. Історія курячих крилиць. А я вже почала пательню розігрівати. А мені навіть пательню не потрібно. Курячі крильця зараз один із найпопулярніших фастфудів у світі. Але найбільші любителі похрумтіти крильцями – це американці. Окрім Міжнародного дня курячих крилиць, який святкується 1 липня, у США є ще й Національний день – 29 липня. Аби всі охочі могли відзначити свято, американські продавці ставлять спеціальну ціну на курятину. А по всій країні проводять конкурси на швидкісне поїдання крилиць. Наприклад, американка Моллі Шулер змогла з'їсти більше 500 крилиць за півгодини. Це близько 17 штук на хвилину. За деякими даними, жителі Сполучених Штатів з'їдають за рік близько 28 мільярдів курячих крилиць. Якщо теоретично їх усі викласти в один рядок, то такої кількості крилиць вистачить, аби двічі оперезати планету. Вперше смажені курячі крильця із соусом подали в барі «Якір» у американському містечку Баффало у 1964 році. За однією з версій, власниця закладу вирішила почастувати смачненьким друзів сина. Але так, як вони не їли червоного м'яса, приготувала дещо нове. Обсмажила курячі крила у фритюрі та полила соусом, який вигадала сама. За іншою версією, страва з'явилася через помилку в закупівлях, адже бар отримав крильця замість замовленого курячого філе, і власники змушені були оперативно щось із них готувати. Відтоді рецепт крилиць Баффало обріс сотнями варіантів, а бар «Якір», де їх вперше приготували, існує й досі. У п'ятницю о 21:40. Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну так. Да. Там буде написано про повагу. Первий наш начальник, той у нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, якби наче я для цього жив, ну, серйозно. Про відчуття гордості. Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями. Да, ось таким. Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям – комфорт і мир. Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40. Доброго ранку, друзі! З вами сніданок, вихідний. 1+1 Україна, Валентина Хомайка, Володимир Рапчун, я Олександр Попов. Сьогодні справжній кулінарний батер. Батл, я ще букву Р не батер. Батл, коротше кажучи, ми сьогодні зійшлися на курячих крильцях з Валію Хомайка. Зійшлися на курячих крильцях. Так, ну не на ножах, на сьогодні курячі крильця, тому що сьогодні таке умовне свято у курячих крилиць і два різних маринада. Маринад з газу. Зованкою і маринад з... І смачний маринад. І смачний. Ні, маринад з смачною святковою газованкою, з якою наближається свято, поєднання з соусом або соєвим, або тир'які. І ці крильці будуть карамелізуватися на пательні, обгортатися цим неймовірним карамельним смаком під впливом газової... Газики оцих вуглекислів, м'ясо буде ставати ніжним, фантастичним. Одразу запитання. Давай. Дивись, Вова, ну як, традиційно залив маринадом. Ти просто смажиш в борошні. От бачиш?
Бачиш, ти одразу звернув на це увагу. Чого ось так? Воно. Тому що для того, щоб приготувати цю страву, треба приблизно 3-3,5 дні. А для того, щоб цю страву приготувати, треба просто замаринувати. 3-3,5 хвилини. І трошки все діло обсмажити в духовці. Швидко, смачно, неймовірно. Поки Вова думає тільки про обсмажування в духовці, я вже обсмажую себе на пательні. Бо в мене вже процес готування пішов. А соус і маринад буде додаватися сюди, коли крильця вже стануть приємними, такими трішки золотавими. Бачиш, яка в мене вже скоринка? А у Вови скоринки немає. Поки що немає, бо вони ще не запечені. А як будуть запечені, яка неймовірна скоринка там буде? Це ж солодкий чилі соус. Плюс трошечки соєвого соусу. Ви ж розумієте, яке це поєднання. Це ж легендарна газовка з соєвим соусом. Я зазирнув в коментарі. Мені дуже приємно, що ви нам пишете. Наша постійна глядачка Світлана пише: «Доброго ранку! Дійсно, ваші кореспонденти відповідають класному, позитивному рівню ведучих. Валюша, Саша та Володя, Андрій Люховець для мене колобок добра». Клас! Колобок? Колобок добра. І бачите, це не я не вигадую. Це бачите, це ви нам пишете. Це клас, дуже приємно. Але я такого ніколи не чула, мило. Колобок добра. Тому що ми катимося від однієї станції до іншої, як в жіночих купе. Від одного включення до іншого. І несемо радість. Дякуємо. Дякуємо, що ви з нами. Це нам дуже важливо. Пані Тетяна пише: Скременчук, Вовк Рябчун. Рада бачити з ялинкою. Класний кулінар, ведучий, підіймає здорово настрій. І потім бачите, вибачте за Вовка. А що Вовк? А ви знаєте, що Вовк Рябчун? Справа в тому, що в Ізраїлі, серед іншого, якщо перекладають ім'я, то Володимири стають Зеєвами. Зеєв в перекладі з івриту – це Вовк. Не знаю, чому саме так пішло, але всі Володимири, ну не всі, там багато, чимало Володимирів, стають Вовками. Як класно! Цікаво. Ну, це знаєш, це як кажуть... А Саша як перекладає? Чекай, кажуть же всі собаки, вони раніше були, по суті, Вовками. Так. Але чихуахуа точно не Вовк. Це смішно. Може, там якось навпаки все пішло. Олександр може бути Ісаком, наприклад. Олександр буде Ісаком? Ісак, так. Це то звичайно. Ісак. Ну, це якщо ти поїдеш в Ізраїль, то ти будеш Ісак. А, я згоден. Доброго ранку, друзі! З вами «Сніданок вихідний», ми з вами на 1+1 Україна, Володимир Рябчун, Валентина Хамака, я Олександр Попов. Колобок і справжній добра. Батл. Колобок добра і справжній батл. Колобок добра, Андрій Люховець ще сьогодні з нами буде, обов'язково на прямому зв'язку, а наш кулінарний батл курячих крилиць продовжується. І ви бачите, Володимир стоїть, а руки та порожні. Просто зверніть увагу, наскільки швидко можна приготувати, по-перше, цей маринад, а по-друге, замаринувати вже крильця і відправити їх в духовку. Ходімо, покажу вам, який вигляд так, це має. У Вова крильця ще серенькі, такі серенькі. Ці неймовірні крильці мають. Вони О, скільки вони будуть запікатися? Та я думаю, хвилин 20-25 і будуть готові. Окей. А поки у Вови там ще крильця сиренькі в духовці, у мене вже подивіться на цю апетитну скоринку. Вже смачно, вже гарно пахне. І тепер я почну додавати секретні інгредієнти, бо насичений смак, томатний насичений смак кетчупу гарно поєднується з м'ясом. Ми це добре пам'ятаємо. А чілі в його складі розбудить ваш апетит і смакові рецептори. Тому столову ложечку додаємо, це приємний смак. Фантастичний глянець з'явиться одразу у крилець. І не забуваємо, додаємо соуси, решту. Так. Щоб все плавно почало тушкуватися, всі аромати почали змішуватися. А з часом все це почне карамелізуватися. Відчуваєш? Це смачно. Правда? Насправді я читаю коментар. Так, я змішую всі наші інгредієнти. Це ось томатний соус, потім газованку і трішки соєвого соусу або теріякі. Все тут почне бульбатися, готуватися, випаровуватися і карамелізуватися. Думаю, достатньо. Пані Оксана пише: обожнюю вас, ваші кулінарні батли – це любов. Дякуємо. Дякуємо. Бачите, ми вже змагалися за найкращий штрудель. Так, було діло. Потім ми вже змагалися за киш, відкритий пиріг. За найкращий смачний киш. А зараз, мені здається, це взагалі
Ну, топова страва, бо якщо з тими ще можна якось проскочити, то з курячими крильцями тут треба хист мати. Знаєш, в чому фішка? Дивись, якщо Валя намагатиметься брати зовнішнім виглядом цих крилець, прикрашаючи їх кунжутом, так, тут один момент Сашко куштуватиме з зав'язаними очима і не бачитиме красу. Він відчуватиме тільки неймовірний смак крилець, який я замаринував. Ніжного курячого м'яса, бо я маринувала в газованці, а це означає, що м'ясо буде максимально ніжно і покрите такою карамельною скоринкою. А я знаю, що Саша любить обіцянки, все, що стосується карамелі. Валя, я насправді ні на що не натякаю, але якщо рахувати третій кулінарний батл, то в нас рахунок був 2-0. Я, Саша, ні на що не натякаю. Навіть Джамала обрала, так би мовити. А чого 2-0? Почекай, ти ж вибрав середній, перший, там де штрутель був, ти вибрав середній варіант. Ну, ні? Вовки? Добре. Та Боже, я ж не проти. Спочатку була спільна перемога. Ну, спільна перемога. Ти глянь, глянь, домовляється. Так, звичайно, була моя перемога, але там все було. Дякую. Так зрозуміло. Дякую, Вов. Дякую. Дивись, ти ще будеш просити собаку братися на перетримку до мене. Тоді поговоримо. Здається, хтось намагається впливати нечесно на суддю. Доброго ранку! Доброго ранку! У мене вже соус починає густішати. Його відверто стало вдвічі меншим. Далі випаровування буде продовжуватися. І з кожним разом, з кожним перегортанням крильці будуть набирати густоти соусу. У мене там крильці вже майже готові. Це якщо прекрасно. Хочете подивитись, зараз погляну за декілька хвилин. Вони там такі в мене рум'яні, теж майже такі готові. Чудові. Ну, вони ж і м'якесенькі зсередини. І такі хрумкі ззовні. Боже, неймовірні. Так, і духовку потім треба до комусь мити. А в мене ні. А чому треба мити духовку? Навіщо мити? Я на фользі це все обсмажу. А тебе там пирскає все? Нічого не пирскає. Бо вони, якщо не пирскає, то буде пирскати. Нічого не пирскає. Маринад неймовірний. Я зараз відчиню духовку, а ви наче відчуєте цей аромат. Ах, насолоджуйтесь. Ні, Вов, то від моїх. Бачиш, вони тут шкварчать. Це від моїх аромат, не від твоїх. Я точно знаю. Карамелізована неймовірна. Ну що, ми нагадаємо, що це наш батл курячих крилець. Ми насправді змагаємося, чий рецепт буде смачніший. Я вперше готую ось цей рецепт з солодкою газованою водою. Він легендарний насправді. Його називають ще таким популярним на сході. Посипають потім кунжутом, можна трішки додавати навіть до цього рецепту імбиря або чеснику. Якщо вам смакує, можна посипати зеленою цибулькою, обов'язково підсмаженим кунжутом. А от чи смакуватиме і чиї крильці смакуватимуть більше, дізнаємося вже наприкінці. У нас є наш дегустатор Олександр Попов. Так, але і ви, наші глядачі, долучаєтеся. От пані Наталія пише: «Привіт, крилець в хаті не було». Вступила в батл з того, що було пиріг з вишнями. Клас! Клас! Це неймовірний батл, насправді. Я хочу подивитися. По-перше, ви завжди будете... Де пиріг? Пиріг де? Зараз мають показати, я показую. Що каже ти? Ні, я кажу, що, по-перше, якщо ти вступаєш в батл з іншою стравою, то ти завжди будеш переможцем в цьому батлі. Це класно. Ну і вишневий пиріг – це, звичайно, насолода. Ой, так. А я от думаю, може нам завтра вишень взяти та й наліпити вареників? Вареники? Вареників наліпити. Справжніх з вишнями? Справжніх з вишнями. Та ще так по-різному. А давай. По-різному. На швидкість. Хочеш? Останнє... Ні. А чого? Останній мій батл варениками був з Костю Грубичем. Ой, чого Грубич? Він же такий ніжний. Він ніжнич. З Костю ніжничем. Хто переміг? Ніжнич чи Грубич? Я не пам'ятаю, здається, знову була спільна перемога. Та, ну так не цікаво. Так не цікаво. Ні, у нас спільних перемог немає. У нас поки перемагає лише Вова. Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Привітики. Наш кулінарний батл добігає до найголовнішого етапу – це дегустація. Але перед цим, звичайно, треба ще й зробити красиву подачу, яку я потім не побачу, але вас ми маємо цю подачу заінтригувати. Я так розумію, що курячі крильці від Валентини і від Володимира готові. Як бачите, насправді, ми вже бачимо, наприклад, Володя все кричав, що в нього швидкий рецепт, швидко карамелізується, але от зовні, ну подивись на Валіни, ну вони ж блищать, яскраві.
тебе ззовні суховаті. Але погодься, всередині вони? Погодься, вони мають бути хрумкими ззовні. Хрумкими, так. От, а всередині мають бути м'якесенькі. Вовочка, не переживай, мій штрудель теж був сухий, а твій вологий. Сьогодні ми помінялися. І головне, це все ж таки смак, Сашко. Добре. Ну розкажіть, що у вас там готово? Okay. Насправді, соусу, пам'ятаєш, як було багато соусу у мене, Саш? Так, все випарилося, так? Так, соус повністю випарувався, я ось так постійно помішую його, і крильця набирають, якби постійно купаються в цьому соусі, і з усіх сторін вони карамелізовані. Випаровуємо до останньої краплиночки. Зверху посипаємо підсмаженим кунжутом, для того, щоб... Ай! Для того, щоб... Це ти так подивився, да? Я думав... Для того, щоб вони похрумкували смачно. Ти поки говорила, Володимир намагався якомога тихіше шурудіти. Віддерти свої крильця від дек. Так, амон, ви ж розумієте, що у солодкому чилі соусі, він тому і солодкий, є чимало цукру. Цукор допомагає карамелізувати. Тож, ну, на деці це має не дуже апетитний вигляд, а от на тарілці це просто неймовірно. І зараз... Я вже займаюся подачею, тому я по черзі викладаю тоншу частину крильця, трішки товстіше, тоншу, трішки товстіше, щоб естетика була у всьому. Доброго друзі, ранку. Доброго ранку. Ну що ж, і цей день настав. Цей час настав. Курячі крильця готові. Давайте покажемо подачу. Ну, давайте. Що, подача ось така. Ви одразу можете побачити, чим відрізняються два маринади ззовні. Обрати, який вам більше до вподоби. Маринад від Валентини, отакий блискавичний. Я зеленушкою так називаю. Вовик намагався врятувати зеленушкою, але зрозумів, що це не врятує. Ні, насправді Вовик, ми такі, начебто, знаєш, трішки дієтичніші. Не так поблискують, але теж мають бути смачні. Дивіться, мій маринад максимально простий. Тут тільки солодкий чилі соус, чилі дає пікантність, солодкість в тому числі, і соєвий соус. Бо ним дуже важко пересолити. Тобто солі має бути достатньо, пікантності має бути достатньо. Неймовірна скоринка зверху, так вона трошки підсушила. Тобто ти взагалі не використовував сіль, перець, правда? Ні, нічого, бо це все вже є в соусах. А всередині неймовірно ніжне м'ясо, яке вже відстає від кістки. Ну, а в мене так само підсолений за рахунок соусу теріякі або соєвого соусу, але... пронизане солодкістю солодкого напою. Карамелізовані вони. Вони ніжні, протушені. Відділяються від кісточок. Соковиті. Без всяких скоринок. І, звичайно, з пікантним присмаком кунжуту. Але соус чилі ти теж трошки додавала. Зовсім трішки. Трошки. Ну що, я вибираю шматочок. Так. Вов, ти бери, ти ж вибери теж найкраще. Так, я ж не буду брати з твоєї тарілки. Та вони всі найкращі, тут розумієш. Всі, звичайно. А можна мені... Так, будь ласка, рукавички. Тобі можна закрити очі. Будь ласка, рукавички. Зараз, почекай, я ж так не зможу. Обережно. Так, отже. Так. Так, хочеш ще одну? Хочеш ще одну рукавичку? Ти будеш двома руками їсти чи одним? Ой. Одним. Одне. Все. Ой, як це воно? Давай. А так, ага. I'm ready. Are you? А ну покажи, ти нічого не поміняв? Верх ногами. А? Ні, не верх ногами, все чудово. Ну, воно догори дригом, але Валь, кого ж це хвилює? А чому це верх ногами? Ти ж одягала. Догори дригом, бачиш, там є виріз для нос. А де брові знизу? А, це брові? Я думала, то щоки. От, так. Боже, красень. Красень. Так, Саша, ти мені красень і так був. Я думала, що це вії червоні. Чекай, готовий? Так. Тримай тарілку. Тарілочку взяв. У нас знову одна тарілка, на якій є два крильця. Ти хвилюєшся? Я насолоджуюсь картиною. Це смачно. Наскільки? Ну, опиши, що ти відчуваєш зараз? Воно... я не знаю, я розумію, чий це, тому що я відчуваю цей чилі. Чилі, але він не гострий, бо наші постійні глядачі знають, що я гостре, насправді, не дуже люблю. Але це отой солодкий чилі. Він мені до вподоби. Другий варіант. Одразу відчувається оця жирна скориночка. Це дуже приємно. Що ти зараз відчуваєш? Рахунок в нашому батлі
Змінюється. О, ні! Так, Володимир, ви наразі програли цей батл. Валентина перемагає. Віталія! Давай, давай, так. Насправді, не знаю чому, вони суховаті. Так? Суховаті. Тут оце ніжність, вологість і солодкість, і оця карамель. Топчик, Валь, топчик. Але ти знаєш, Саш, я тепер знаю, що ти не любиш гостре, ти не любиш гриби, і що тобі треба, щоб їжа була соковитою і вологою. Я вже це розумію. Вже три пункти, яким задовільнити. Це дуже смачно. Да? Це дуже... Готуйте. Готуйте курячі крильця. А ще можна експериментувати, додавати трішки імбирю, наприклад, до цього рецепту, чесничку трішки більше, посипати зеленою цибулькою. Це все може бути в цьому рецепті, тому надихайтеся і готуйте. Нехай буде смачно. Тим паче сьогодні що? Міжнародний день. Крилець? Курячок крилець. Ох, нічого собі. Готуйте, нехай вам сьогодні буде смачно. А ми відверто радіємо, що можемо так з Вовою позмагатися, хоча знаєте, на наші перемоги стосунки між нами все одно псуватися не буде. Ні, завжди буде залишатися. Як вони можуть зіпсувати наші стосунки, Валю? Що ти таке кажеш? Все, вчися ліпити вареники сьогодні всю ніч. Завтра буде новий батл, а він уже буде вареничний. Олександр, тобі отак підсунути? Отак? Ні, наші гості будуть, і треба, щоб вони спробували. Дуже смачно.